треба так ловити, щоб такого пісюна тягнути і трасти, щоб ліска не порвали. Не цікаво вже ж. Так поставив хоч би 0,1. Треба перев'язувати ківки, воно ліньке. Це ж нам сказали, що, блін, на 0,08 клює, на 0,1 не клює, то ми ото й на 0,08 сидимо. Я не фіксую, у мене льоска 0,22. А на балансірчику 0,16, 0,18, не пам'ятаю. Я не знаю, пройшли вихідні, ходив на 0,14, то щось взагалі, один тільки сход був і все. А тоді пов'язалися тоненько, як сказали, то нормально пішло. О, ти хоч нормальні лунки б'єш. Мінус. Ого. На тоненьку, звісно, воно краще буде плювати. Це без сумнівів. Але по душі б'є трохи, коли... Ото. Ну, 0,22 і клює собі почти. Найди його, роздрачи, да й буде плювати. Ну так. Да. Як кажуть, якщо він їсть, то він їсть. Да. Я, до речі, ж фіолетовий прив'язав. Та чого фіолетовий? Він голубий. Синій. Хіба синій? Так, да, ти мене, блін, витоп. Я ще далтонік чи що? Я далтонік. Та фіолетовий. Та, блядь, як він фіолетовий? Ладно. Що, синій? Ну, мені синій. Він ще на сайті синій, поняв? Там був окремо синій і фіолетовий. Мені позвонили, сказали, фіолетових нема. Є тільки сині. Я говорю, ладно, давайте синій, я фіолетовий не хотів. Походу, я далтонік, да? Я думаю, в мене є ця цікава аномалія. Типа відтінки. Підзип. Оцакой треба брати. Багра. Багра. Що? Та хуй знає, якщо їх отак от дохуя буде, то не буде. Дохуя? Ну, от ті два ще куди не ще. А ті? А ті п'яти ще що? А потім відпусти, що їм на льду. Ти думаєш, вони не помруть? Ні, не помруть. Бля, ты всех моих окуней разнюхал. Да, конечно. А, да, тут. Глибше? Да. Набагато? Чим отам у тебе ціло? От тут, ну, сантиметрів 15. Може якраз там бровка десь починається? Може бути. Бачу по щуки.
часу набрати. Чи похуй, ми тут свого знайшли. Ні, ну слухай, це в нас по суті перша рибалка така. Ну да. Ми ж тільки вчимось. А що за яйця? Що це? А? Яйця. Ну, типу, от, типу твої черепашки от ітей. А, це зараз грузики. Типа, поняв, як грушка, тільки в грушки запаяні крючки. А там гуляючі. А в яйцях я так поняв, що гуляючі. Я що, зріз був чи що? Оце підкинув. Да. Угу. Ну, слухай, тут ще 5 сантиметрів. Добавилось? Угу. Бачиш? Очкую просто. Дірка мала. Витягнув світіля. Це реально більше, якщо балансіру треба. Та не знаю, зараз от це... Хочу ще цей ряд пробити. Зараз пройдусь по цим. По тим, по під берегу. Угу. І думаю, попробую побільше балансів поставити. Я тобі ще можу крупного помочь достати. Лучше? Сантиметрів 5, да? Це поняв, це на живця.
здоровий на житті? Сидим в машині, жінки всім наярюють. Всі трахає, дорога. Спокойся, все буде хорошо. Не буду я вже возвращатися, я вже хоч наскільки від Києва. Попробуй ближче до ящика пробити. Тут мельче, Макс. Да? Угу. Сейчас пойду узнаю, что там люди ловлят. Давай. Давай. По крайней мере, до Стаса точно тут будет.
флажок торчить собі. Точно, блядь. Ти десь флажка дивишся? А, да. Подожди, давай все. Погнали. А ви зможете? А, чи ладно? Так, ось хлопці не просили. А де вони? А він вернувся? Ні, погнали. Коротше, йдемо з Максом дивитися на флажок. На флажок. Тільки на пішочку. Антон стоїть. Тіпуля, коротше, забув. Забив на нього і пішов. Сейчас его не крутить уже. Не, не. Что, пробуем? Давай. Отсекай. А что ты не подсекаешь? Сейчас, я выберу слабину. Ти що, мого окуня стирив? Так. Да. А ти вже це поставив. Може поставити його? Чи ладно? Та ні, хай стоїть так. Ходи мене. Щас. Коротше, нічого там не було. Ще, блядь, така. Така ще жерлиця, що вона все намотала на етапі. А, це система така. В смислі система? А, там запуталась? Ну, поэтому, блядь. Ну, мы ж пришли, не шамотало трохи, да? Ну, ты знаешь эти жерлицы? Шо-шо? Ты знаешь эти жерлицы? Да, блядь, обычно. А, все, я зрозумів. Так, да? А, я не знаю. Це там ось відправляється. Як окон твій лежить. Пасіб. Та ні, ми ж не бачили. Я про них взагалі забув, про ті жерліці. Вже подрібніше в окунь. Поначалу хоч нормальненький брав ладонь. По перволітку завжди розмір краще. Так. Якщо б не стільки рибаків, то цю зиму можна було б тут його ловити. А як він хорошо клював, тут всі по 40, по 50 штук піймали, сколько чого будет.
Ого. Фіга собі. Я 45 ловив найбільше, і буде такі по півкіла. Я скільки ще штук піймав, радувався на минулих вихідних. Ну, я маю на увазі нормальних. Мале повипускали? У мене різні. І невеличкі. Ну, більшість були такі, хоча б ладошка, за ладошка. Спортивний, коротше, да? Жарений. З лунки можна було і 7 достати. Так, ходить, ходить. Не, ну на мормушку можна і більше достати, я на мормушку. В мене минулого разу на мормушку мілочі наклювали. Ну, на безмотилку. Із-за того не дуже я на неї, бо багато мілочі. Хоча у вас зараз он крупніший окунь, ніж у мене. Ну, вірніше, такі. Ага. Клюють частіше, рвуть, окуні молодці. О, це щось наче більше. Ай, блін, і втік. Чи підсікати їх, чи що? Та я довбав підсікати вообще їх. Блін, придавив. Блін, знову. Знаєш, спочатку це коли ми прийшли з лунок набили, я думав, нафіга я той флісовий цю підстежку вдягнув. Ага. А зараз так хорошо. Комфортно. Ну. Зійшов? Не влази. Не на той розмір я лунку бив. А ну. Подожди. Почекай. Прибери. А, собі. О, так тут плюс-мінус. Щас я тебе обстукаю. Негодяй. Це зовсім малий, по-моєму. У кого? У мене. Що за прикол? Глибини якось більше стало.
резко потянуло. По-різному просто називають. Можна сказати, що це грушка. Бо я знаю, що це яйця, це як тільки по каток. Це як по каток, да, і по боках два крючочки. А, все, то, короче. А це ваші яйця і грушка. Блін, знову позубав. Некоторые по-москальски балда называют, некоторые яйца, некоторые грушки. Кусочек свинца и два крючка в петле. Просто когда он гарно активный, то сегодня что-то не дуже. Бачу, на мормушке гарно клює, на яйце. А мы на це, на балансе. А, ви на балансі? Да, так, тільки ці маленькі. Мікрончики в мене теж є, теж на нього вибігли. Просто що тут не боїшся, собі тягнеш. Опа! Так це ви на мікрончики поставили 0,8 в леску? Льоха. Ви що, збожеволіли? Серйозно. Та хоча б 0,12. Ми тільки починаємо зимню рибалку, можна сказати. Так що ж ви дорого починаєте, скільки у вас же обривів було? Ні, поки тільки один, так. Да. Два було, але один я достав потім. Ага. Яким чином? А я не знаю. Міряв, що ли? Була покльовка, коротше. Відірвав, потім вже в тій лунці достав сам балансир, тільки без риби. Це називається лаховське щастя. Це я згадую, як в Києві ловили плотву на мандаріні, якщо знаєте, де це? Звісно, знаю, я взагалі київський. А, то цей, у знайомого, там плотва клювала по перволюдю така хороша. І у знайомого удочку утягнула. Через півчаса достали його плотву і удочку, коротше, ще одну плотву. Вона запуталась там просто. Як можна було балансіра зачепити голого маленького? Оце я не... А, там багато лески було. Там же що луснула, да. І леска збилася. Да. Вона луснула посередині десь. Я місце поохраняю твої снасті. Сашко просить, щоб туди їх забрати. Ти тут будеш? Ну так. Ставте 0,12, воно сильно... Не набагато повлияє на кльов. Я попробую пізніше трохи. Там якраз удочка... Десь на одиницю на 0,12. Ой, на 0,1 на 0,12 валяється. То можна буде попробувати прив'язати. Не так страшно буде. Балансірчики. Щука часто зрізає, йолки. Я витягнув минулого разу. Я теж витягнув. Одна і зрізала. Тут багато дрібної щуки такої, там по 200 грам по 300. Ти можеш для переїзду стати, для переїзду начало цього озера. А туди можеш просто пройти. Це балансірчик 90 гривень. Ну так. Да. І ще попробую його зараз знайти. В інтернеті повно наразить. Який хочеш. А де ми... А, ми дивились на... А як ти казав, називається тут? У Артурича. У Артурича. Я не знаю, хто. Ну, типа він наче їх робить чи що. Ні. Тому що да, може лучше і не рискує. В інтернет на промі цьому там їх йоб поюмать. По 75 гривень, ну якісь такі непонятні, по 98, по 90.
щось він класичний на себе. Може ввечері крупний вийде? Та нема вже крупного. Думаєте, вибили? Звісно. Спочатку всі ловили отам, через озеро, через яке вийшли. Да. Ага. Я по першому льду, там ще нікого не було, льод тоненький був. То теж такі гарненькі, пів кіла, звісно, не було, ну грам по 300 попадались, і в основному ладошик. А потім все, піди там заробити. А на каналчику не були? Якому? Ну там тягнеться така ця. Ні, туди не ходи. Ну правда, там лід був дуже поганий минулі вихідні. Пробували. Там доход з Дісни, вода міняється. Ну казали, там гарний окунь клював. Я там тільки щуку ловив. Дивись, сучка. Тільки сказали, щука є. Це повезло, що вона є, а не там. Куди ти мені лунку кидаєш? Куди? А сьогодні вона вже клювати не буде. А тут лід двохслойний. Да. Якщо сидить там, то да. І той пішов і не вернувся. Ага. Вони сиділи тут посередині вон ваших два хлопців. Ні, я там один. А, один. То вони теж ловили окунці. Сьогодні, да? Ну да, як я прийшов, то там двоє сиділо, я думаю, то ваші. У вас так часто на них клює. О! О, хорошенький. Пробуємо ми. Щуку ти вже виловив, вже можна ловити. Та тут щуки для кожного знайдеться, думаю. Так, такого дрібного багато. Крупного теж почти. За осінь всю вибили. Є, звісно, але вже мало. Наш знайомий минулі вихідні на жерлицю на 5,60 витягнув біля Дубечні, на старіка. Я думав, тут таких точно не мав. Ні, але випустив. Якщо вона йому не потрібна, то що? Ні, каже, ікряна, краще хай цей. Не риститься. Він щось парочку там взяв, кілошних двох.
А ви на тому озерці пробували? Ні, я там дві рибалки тільки, а потім як приїхало туди 22 чоловіка, то я після того там і не пробував. Друзі мої ходили, по три окуньки піймають там тисячник. Свистиш? А? А він по телефону розмовляє. Тоже кажу, що два дебелих і з десяток вилих. Ні, то я, мабуть, просто на нього не натрапив. То думаю, не хоче на яйця брати. Вранці ранку. О, на бомбили так? А он чуть-чуть є. У тебе було цей. Сработка. Що, ніхуя? Ніхера. Ми ж такі ці. Як вони там, жерелящники? Такі, як і я. Вже дому статься. Ну, у нього більше десятка окунів. Ну, такі, як у нас, дрібні чи більше? Ні, в нього три хороших. Ну, такі плюс-мінус, як у вас. І три хороших. У мене один такий дебелий. Гарно. Сработка, блядь, а воно ніхуя, да? Угу. А там у тебе, кстати, на от этих оранжевих жерельцях леска мотається внизу. На штоки катушки, а не на катушки. Я бачу там, блядь. Їх нафиг повикидати на нахуй. Та то я так уже поставив би. Остать поправить. Резинки були, блядь, резинки типу гнили нахуй, воно в кульку лежало. Понятно. Так я не. Чуть-чуть не підготував. Да, все-таки на вашу паншу леску на балансерчике лучше. Подкиды есть, а брать не хочет. Ага. Ну це ж в мене три подкида, блин, одна оце. На четвертий бере, але, блин, це вже малий-малий. А в якій я лунці? А, удочку кудись кинув, понял. О, борзенький. Дебелин. О. Я дебелин, я тебе хлюнув нормально. Так, тобі живці треба? Та ні, наверное.
тоже на цьому ікрушного? Я, да. Може, я просто походити, треба пошукати цього здорового. Але ж воно цікаво, коли клює. Походить пошукати, я вам півозера пройшов, ні одної покльовки не було. А тут вже ближче, тут почало покльовувати. А ви в тому кінці були? Ні, ти що, я тільки недавно приїхав, вийшов тут. Туди не знайшов. Раніше туди ходив, але там же ж далеко до самого кінця не дойдеш, там льод поганий. Зараз може і нормальний він двохслойний став, а тоді, блін, тюкаєш, навіть не тюкаєш, воно пробивалося. Ага. Пробував на нього, як на мармишку дрочити? Ні. Я пробував на лісотку, але щось ніхіра. Ну, правда, я пробував ще з самого ранку. Він тоді особо не клював. А що, вночі приїхав? Ну, по-темному ще, так. Що собі? Така лунка от така западлянська взагалі. Яка? Ну, оце це. Чого? Достаєш одного, все, ніхіра. Через 15 хвилин вертаєшся, ще одного достаєш. Так ми так само, ти бачиш. Треба ходити по лунку. Закину нахуй на голову, по-моєму. Що, в другу лунку закинуло? А, блядь, поцікнув так, що, блядь, на голову тобі закинув. А це теж мої? Да. Що в тебе інтернет є? Хто? Інтернет. Должен бути, а що? Те нема?
Це тривога, да, чи як там? Учебка. Не знаю. Нічого не пише, да? Так я полотовка не вижу. Нам не все, наверное, поможет. А ты нахуенный, говорит. А то до малого можешь выкинуть. Бля, бач, поблюдало нахуй все. Дай там готові. Що тут лунок має? Що було просто знайти? Я бачив там, блін, їх нафиг було викидати на нахуй. Та то я так уже поставив, аби... Остать поправити. Резинки були, блядь, резинки типу гнили нахуй, воно в кульку лежало. Понятно. Да, все-таки на вашу паншу леску на балансирчике лучше. Подкиды есть, а брать не хочет. Ну це ж в мене три подкида, блін, одна оце на четвертий бере, але, блін, це вже малий-малий. Давай, блін. А в якій я лунці? А, удочку кудись кинув, понял. О, борзенький. Ти був, да? О. Якби був, то і хлюнув нормально.
Біжив цей треба? А ні, не він. Не яйця не хоче. Так, все, сталося. Тоже на цьому мікрушного? Я, да. Може я просто походити, треба пошукати цього здорового. Але ж воно цікаво, коли клює. Походіть пошукати, я вам півозера пройшов, ні одної покльовки не було. А тут вже ближче, тут почало покльовувати. А ви в тому кінці були? Ні, ти що, я тільки недавно приїхав, вийшов тут. Туди не знайшов. Раніше туди ходив, але там же ж далеко до самого кінця не дойдеш, там льод поганий. Зараз може і нормальний він двохслойний став, а тоді, блін, тюкаєш, навіть не тюкаєш, воно пробивалося. Ага. Ви не пробували на нього, як на мармишку дрочити? Ні. Я пробував на лісотку, але щось ніхіра. Ну правда, я пробував ще з самого ранку. Він тоді особо не клював. А що, вночі приїхав? Ну, по темному ще, так. Що собі? Така лунка от така западлянська взагалі. Яка? Ну оце це. Чого? Достаєш одного, все, ніхіра. Через 15 хвилин вертаєшся, ще одного достаєш. Так ми так само, ти бачиш. Треба ходити по лунку. Закину нахуй на голову, по-моєму. Що, в другу лунку закинули?
А, блядь, поцікнув так, що, блядь, на голову собі закинув. А це теж мої? Що в тебе інтернет є? Хто? Інтернет. Должен бути, а що? Те нема? Це тривога, да, чи як там? Учебка. Не знаю. Нічого не пишу, да? Так я полотускал немножко. Но не все, наверное, поможет. А ты нахуенный, говори. А то до малого можешь выкинуть. Я бачу, поблюдало нахуй все. Сідайте в готові. Тут блін немає. Все було просто все знайти. Я. Ну, нахуй, блін.